Уперше з 2006 року Україна отримала документ, який пропонує шляхи розвитку теплоенергетики – енергетичну стратегію. Основну ставку зроблено на будівництво нових реакторів АЕС, спорудження нових і переобладнання на пиловугільне вдування існуючих ТЕС, збільшення поставок зрідженого газу та розробку традиційних і сланцевих газових родовищ. Вартість цього задоволення – 200 мільярдів доларів. Наскільки реально втілити в життя стратегію енергетичної незалежності у тижневику «Інвестгазета»? Коментар автора статті Володимира Хомякова. Основная проблема стратегии – это деньги. 200 миллиардов долларов, привлечение 200 миллиардов долларов требует очень и очень многих усилий. Это есть компании, которые, да, готовы добывать углеводороды в Украине, несмотря на все вот перечисленные риски. Для них это, по сути, венчурные инвестиции, то есть рисковые, но позволяющие получить изрядный куш за счет, пусть и небольших, но тем не менее вполне внятных объемов.